Dorého sluchače Milo my budeme prodolžovať u dalším stupy našu dnešnú BISID o Aleksandrovi Duchnovičovi, rusinským národním buditeľovi. BISIDovali sme už o Duchnovičovi jak k Sviaštenikovi, pred sme si približili jeho tvorčisť. No a v tým stupi sa budeme zanimať Duchnovičom jak národným buditeľom Rusiniu. Tak Známe, že v polovení 19. St stolíťa e, prešli toto revolučné roky 1848-1849, e, kolí sa vlastní národ i v Habsburgskej monarchii e, Власно дошло к тому такому націоналізму. Ну, no, а то зажив, може виповісти і Духнович. Так, кібер сте нам пан Падяк, повіли, як власні пройшла та революція Духновичу, як він то ти роки тисяча вісімсот штрих вісім проживав? Mm -hmm. Дякую, красно. Ну, то бим повів, знаєте, то можна то з одного, то з другого боку. На одному боці робив воєнно-історичному архіві в Москві, а там є коло 50, може може сорок томів. Лем протоколів, документів пов'язаних із пряшовом і тою кампанією руського війська генерала Паскевича, і там є фрагменти за Пряшів, фактично, як е, шпіони до, до, давали інформацію, як то є у Пряшові. Тепер що є. То 1848, а, восьми, 1849 рік, коли військо, окупаційне військо, войско е, прийшло із Варшави, стало на границях. Туй угорської держави, і ясно, що Кошут, то це називало Кошутова війна, Вони виставили свої перві такі е, отряди, щоб так, як експерти російської військо не пустити його на територію е, угорської держави. На другому боці я би то порівняв іще із, приміром, з приміром створчістю Павловича. Павлович був менш молодш, молодший за Олександра Духновича. Духнович це родив в 1803-му, Павлович у 1800. У му році, то, значить, то була цілком інша генерація. Павлович, цілком інша, як молодий греко-католицький священник, він позирать на ту, на ту ситуацію, на Кошутову війну. До кінця по Павловичові лишився цілий цикл поезій, ранішніх поезій, де на ранішньому етапі він ну, хвалить революцію, він относиться до неї доста позитивно. як до то явлення демократії, ясне діло, було Урбарій знесений. Ми знаємо так, що таке урбарій, то кріпосне право. Але Олександр Духнович був чоловік старшої генерації, вже в якийсь такі мірі, в якійсь мірі консервативний консервативний чоловік. І тут треба повісти, і ще в нього вже був опит 1847-1848 років, коли два роки. Він писав, що я перший і послідний облегат, Це делегат у парламенті угорського корольства. А туди парламент угорського корольства був у Братиславі, Так, Братислава була досить близько від Відня. Провідень то було досить добре, бо е, близько варош, Мадярський, головний мадярський варош, так би зменю, Ну главний в тому розумінні, що е, Будапешта як вароша тоді ще й не було. Будапешт, в 1882 році, як Будапеш, як варош. Е, ми знаємо за нього. І от Олександр Духнович е, на, на у парламенті вже последні два роки він відів многої. І він досить консервативно, досить скептично позирав до Мадяр на Мадярську революцію, на тути Лозунги, на тути декларації. Він в своїй автобіографії є фрагмент. У нього так і називається, що Мадярська революція, де він каже, що то була не демократія. він порівнює то той словом демон. Він каже, то була демонократія, то значить. Влада демона так скептично относився на одному боці. Ну знаєте, ми, ми русини, ми все мали з мадярами великі проблеми. А той австрійський цісар, треба розуміти, що, що то був за парламент, то не був парламент пов'язаний з революцією. То ще було до революції, то фактично ініціатива, котру австрійська власть пустила згори, що давайте ми будемо мати парламент, давайте будемо вибирати в тих пар, тот парламент в ну, людей, котрі, да, що значить у тому обществі. І так Пряшівська єпархія дала свого облигата до того парламента, так що Духнович вже видів деякі зміни, які були в австрійському чи в такому ширшому. В імперії Габсбургів і позитивно оцінював ті зміни, казав, що ніч не треба мішати, рушати, все треба лишити так. Зато, коли прийшла революція Угорська революція, ми знаємо, що Іпряжів практично був на боці цісаря. То, значит, э, часть, часть інтелігенції, як він э, пише Духнович, скорше шваби, котрі по-мадярськи не знали говорити, вони ставали э, мадярськими патріотами. Так? Але більшість вона була за цісаря, була такого консервативного плану. І так само Олександр Духнович. Але туся стало да, що в його життєві, що в якійсь мірі э, ну, э, пак, э, було таким важним в його життєві. 27 апреля а Духнович пише, що то була фактично, то була Страсна П'ятниця, то значить, достать такий у церковному календарьові важний день мадярські революціонери, котрі вже знали. Були люди, котримся не любило, що Духнович говорив, а Духнович публічно говорив, деколи да, висміював. Каже, що е, щоб руські не прийшли, вчинили шеститамденний шеститижньовий піст. Каже, ну видите, як руських боять, вже шість тижнів будемо постити. Так? І такі от його вирази, такі його е, деякі ну, смішкувався мало з того, воно привело до тому, що знайшлися мадяри, котрі визначили, що Олександр Духнович є. Важний а, противник угорської революції. Также його забрали до Кошиць і аж до 5 мая удержували його фактично. Не була то тюрма, то Пряшеві було то була, як тася пише, вже варожська хижа, а у Кошиця то була. Семінарія, то значить, дав до в семінарії, пак його Пето пустили домів. Ну, але то лишило в його, в його пам'яті, що він із Прешова мусив іти пішо, і не просто йшов пішо, Але на путьові вказували, що то от є руський шпіон, і польські які вояки, котрі ми знаємо, армія генерала Бема, так, котрі все приходила на поміч мадярам, то вони. Про них Духнович був як деякий враг, і була і була така інтрига, що його можуть просто забити на путьові. І от цей день, 27 семої він це запам'ятав у творч у, у... В біографії Олександра Духновича на що коли у 1852 році, а зато Ніко ніхто не писав. Фактично, Ніко на то не обернув увагу. Він писав свою п'єсу Головний тарабанщик. То у нього е, Наравович, тот русинський інтелігент, котрий живе, безумно живе у Пряшові, і е, він вже е, в'єдно з тими німецькими урядниками, той у Пряшові, вони вже направили, думають за школи, думають за е, ніякої корупції. то значить, да, яке таке демократія у тому повному розумінню, так, але на другому боці отець того русинського урядника Наравича Федора Володимира Наравича, Федор Наравович, жиє якраз там ближе до Мадярів, де якраз от той революціонери. То, от, учуєте той фрагмент, ж в тому фрагменті учуєте і одношення Олександра Духновича до Кошутової війни. коли Нравович, син чекать на ця, ця не є, а раз він приходить і він каже, де ти був? І він каже, що ну, велике нещастя, я мусив пішо йти. Він каже, як, із під пішо? То, значить, Олександр Духнович пригадує, як він пішо йшов і спряшував до кошиць. І він каже, а що це стало? То було страшно і рано, і не забуду вовіки день 27 квітня, то була свята п'ятонька. Коли м'ятежники дом домой обняли, наперед все, що могли, зграб, зраб, зрабили, то пограбували. На же зажегли стріху і все же небагатоє імінніє моє по нісколько там згоріло. Ну, от ми відомі, що Олександр Духнович не прийняв у, у, угорську революцію. Він так і обстав в такому консервативному проавстрійськи настроєним чоловіком. А далі був 1849 рік, коли австрійський цісар перший раз в історії карпатських русинів прийняв депутацію русинських активістів у відньові. І то була важна місія, бо фактично вони мали по тій депутації йшла на декілька днів, і кожен день була зустріча у одного міністра, у другого міністра аж на конець у Цісаря. І треба розуміти, ті делегації були поважні люди. Там був Адольф Добрянський, там був і там був і Алексович, там був і наш доктор із. А, а, дякую, Красною, Вісяник, котрий був персональний доктор Франца Йосифа і Сі Сісі, і от та делегація мала іти по Францові Йосифову Алексович був главний доктор, діточий доктор Австрійської держави. То та центральна діточа клініка, вона дотепер є у відньові. От він був там головний А на, на тому на Бережкові у Відньові в нього була Вінниця. І вони ся договорили, що треба йти, будемо йти гоститися. Там Вінниця, там є вино, то значить халупа якась стоїть хижка, так. Але Адольф Добрянський сказав: ні, ні, цісарь нам дозволив вчинити руський дистрикт із центром в Ужгороді та я нараз отхожу туди. так же Адольф Добрянський, а не палінки з ними погорміна, не випів з ними. Бо нараз, бо цісар дозволив, то був перший факт. Коли русини достали фактично політичні права у рамках австрійської держави, в... появився руський дистрікт в рамках Кошицького воєнного округа, але то вже велике досягнення. І Духнович то -то толірував. То, значить, що і от його дальша література, його твори, це -то поезія, це -то драматургія, вони були на подпору того вшиткого. І от, от Нравович, герой, його. П'єси головний тарабанщик. Ото якраз є прообраз того первого русинського урядника, чиновника. Котрий не хоче ніякої корупції, котрий, му, котрий хоче чесно за малі гроші зробити. Бо ми маємо свою фактично, ну навіть не державу, але в тій державі ми маємо політичні права перший раз в історії. От зато Олександр Духнович і не підпорив то, то, що було пов'язано із Кошутом, так би м сказав. Uh -huh. Uh -huh. Potom známe, že ďalej v tých počátkom 60. -tých roky, v 19. storočia, vnikali i e, šliak národné inštitúcie, známe, že Matica Slovenska 1863. A naše rusinské buditele, rusinské sviaštenike, osnovali občestvo Sviatho Jana Krestiteľa, ktorého členom je i náš dnešný host, otec Milan Jasik. Tak e, kýby ste nám povili, že z jakou dúmkou vniklo toto občestvo, to v tým časi Duchnoviča, i môže toto občestvo, čo je teper obnovlené, kýbu, ste si porivnali, hej, že čo oni rišali to v tým časi a teper. Keď chceme môže o občestvi Joana Krstiteľa hovoriť, je dobrý si spomianutý, že pravi v tých časoch, jak už prišla revolúcia, ak už prišlo kus také môže, že rozjasnilo sa aj pro národy, i pro rusínsky národ, tak bola tam ešte taká organizácia priaševské literatúrnoje zavedenie, ale ona nemala, nemala odobriňa od državy, ale on tam zgrupoval inteligenciu. Aleksandr Duchnovič, a dali sa práve toto, toto knihy na začiatku, o ktorej sme, z ktorej sú do dneska i nám známe, pozdravlenie pozdravlený Rusinov, alebo knižica čitalná, ja to podstate v tom čase len išlo o to, že v sebe už jak kýbo dozorom, až keď sme spomianuli, že bol v jaznici a bol ošetrovaný v tom časi, hej, 1849 roku, tak sa zmenila po situácia ostal v tých 50 -tých rokoch, jak bol môže sklamaný z mnoho veci. Hej, bo predsa to, hej, už horodský uh, distrikt bol potom zrušený a tak ďalšie. išlo o to, že ešte uh, do sa začiatkom 50. rokov napali ho v Tojsku aj prišiel do jeho oblasti a zbili ho, zbil ho, len tým, že bol v domi tak to, u Aleksandra Duchnoviča, tak ho zastava to, to rozbienek utík, ale Aleksandr Duchnovič znal presne, že o koho išlo aj znal, že čom. Čiže vinuš môže byť aj v takom strachu a toto 50. rokov boli také, že, môže, že, vidí, že môže príti nebezpečenstvo a ešte k tomu, že už aj jak starší už má určité zdravotné problémy a tak ďalej, chodí sa ličiť do kúpeľ. Hej, ja už mal svoj osobný, ale ne, ideja ostala furt u nich. Toto, že keď už literatúrno je zavedenie, je po troch rokoch nemohlo, nemohlo existovať, bolo by dobré, da ako inštitúciu zrobiť, ktorá by bola oficiálno schválená. A s tým, že by mnoho rok u sebe perechovával tých študentov, dokýnce aj divčata, čo tam chodí do školy, divka, divk, sieštenika alebo sírodské díti, v im pomáhal. Vse jeho obostiach bolo povne, vse v iných vychovával, vse v ich výuku tomu, prosto na, narodnomu dokýnca. Tak potom došlo až k tomu, že v 1862 roku episkop Josif Gaganec s tým súhlasil na povno, dali rozposlatý cílku písma, vsiady po všetkých parochiach, a vtedy, v 1862 roku v oseni, bolo osnované oficiálno aj državnou mocou, aj cirkovnou mocou, takisto občestvo Sv. Jana Krestiteľa, ktoré malo perevážne dúmku, že by pýtchopiti našu molodež, že by mohli sa učiť pravi zo tých knih, zo že by mohli dneska len byť sústredžené, bo oni tu študovali v Priašovi, študovali na kráľovskej gymnázii, ale nemali debovať, internáty, v tom čase neboli. Tak potom vynúžnem ich tých všetkých študentov tam utrimovatý svojim budinku, svoj, svojim byvaniu, Tak potom vyriešili, že asi zhruba o dva rok, že bol kúpetý dím a že v 1864 roku už bolo tu alumneum priašový a tam už boli toto študent sústredžené. Pro ňoho to bola veľká radosť a odplata, bo už čul na sobi, že jednak je starší, ale už aj bol chvorý a znal, že asi pravdepodobne dlho, dlho, už nebude žltý. A e, na druhej strane, tak či tak by do ostatku ostal taký napomnený, e, možno to tým, e, isto ideálom na vozrodenia Rusinsko, že prichodili ku ňomu toto chlopci a v iných aj, aj divadelné hry, ktoré napísal. Takisto aj tak koncert robil tak samo, hej, akože jeho tá prosto narodnosť, on A toto obšestu po tým aj po jeho smerti, ku ešte prodolžalo e, uh, smerťom episkopa Gagancia, uh, sa dalo povistiť, toto ideje boli zmienené. A choć jeszcze kontynuowało koniec XIX wieku i zaczątko może 20. XX wieku, ale nie w tych intencjach, które trzymał na planie Aleksander Duchnowicz. A oprostu był dany, że jak niśni OPS 100 świętowana Krstytylia, idemy, a chcemy iść w stupniach Aleksandra Duchnowicza. Nie jest potrzebne, żebyśmy osnowali da jak, internaty, żebyśmy może alumneum tak itd., ale przez to, co jest typer aktualne, potrzebne, żeby... že by náš národ nebyl môže, denacionálnou dorohou môže vedený tak, kde inde. A chceme, že by Rusin a hlavne čeraz i cerkov dostávali svoje. A proto sme tak aj, aj, aj to, že by, boli by preklady, preklady, po rusinsku v našich cerkvách, že by sieštenik postavil sa si a propovídal, bo za čas Aleksandra Duchnoviča znajme toto, že sieštenik medzi sobo po Maďarsku by si ale oni do cerkvy, keď prišli, to bol jediné, že možno prípad boli uh, v Užhorodi, v katedráli, do kýnce tu pri sa toto nestávalo, že by episkop stáva po Maďarsku, už Užhorodi sa to stávalo, lebo si ešte nikdy, tak otr... chotili holovno, tam pod tým z Mukačevskoj eparchii sa oddelila spodňa čas dolov, kde máme nireť hazu a tak, kde boli tam už boli čisto po Maďarsku hovoriači, toto hej, e, tak pro nich sa utvorilo potom perše a tak je parchia. No, ale uh, dnešnja situacija je taka, da čez pisane besede, čez liturgično periklad, čez uh, časopis Artos, ki je vodava do 60. na Krstitelja, čez uh, kalendar grehokatoličko-rusinski, hočemo biti chopiti ljudje a rosne číslo aj členju. Tak samo aj vtedy, čo bolo pro neho interesom, sám napísal, že tak mnoho ľudí vstúpi do občestva Sviatého na krestiteľa v tom čase 1862, čo vstupovala aj inteligencia. Tu nedaleko po sobe bylo na Zaborské, ktoré takisto vstúpili do občestva. A takisto by mal pitchoplených choplených išť z toho literatúrneho zavedenia, mal inteligenciu pýt choplenú, ktoré boli v Sabinovi, ktoré boli v Bardíjovi, ktoré boli tu v Priašovi. A oni tak samo podporovali finančno, ale podporovali aj tak isto, aj, aj, aj celkovo vozraz, potom aj, aj toho alumnea. Čiže e, dobrý plán bol boli, choď môže nevyšlo v jeho živote to, že e, jak 62-ročný umerať a je pravdepodobný tak, že spravdu už posledný rík sa tak trápil, má veľkú radosť z toho, že, že rosne rostne dáš to, že pro náš národ podkrypľa, posilňoval, ale na druhej strane už, už sám vidí, že môže, že nebude vidieť veľký úspich ale nestračal nadíja a Vindokinca tak všetko toto jeho, jeho poézia, alebo bolo dobré si prečítať, ktorá je prosto narodno bo je interesná v tom, že je taká napomnená takou radosťou. toto je ktoré tam boli mimo, mimo školy, ich učil, že by tak akože znali deklamovať. A, a mi my, my, furt tak pamiatí ho stáva taká jedna jeho prostonarodná písňa, kde je tak zhornuté. Molodého chlopca lakajúť, že by prišiel do nich a, a vy nechoče ísť a, a potom za to tak, prejde tu do nás, chod na krátky čas, dáme ti solotko i navaríme ti starank, ne, ne, ne pôjdu do vás, ni na krátky čas. A ja z prejde tu do nás, dáme ti žintíci, zobieme ti jaješníci, ne do vás, nechoču ni ne na krátky čas. A to také dovšie a také interesné a veselé to je. A nakoniec je, prejde tu do nás, chod na krátky čas, dáme ti našu Olenku, Čornobrivu i Bilenku choď na krátky čas. Idú do vás, choď aj na 100 raz a idu do leču. Na, do tak, tak, leču idú do vás. Liču do vás. Leču do <laughs> vás. Tak, tak, až lečú do, vás. Do vás. Až tak lečú do vás. Hej, a to tiež už časy, ak už bol starší, ale napísal, vse tam bolo taká, taká, taká idea a, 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 smak, chuť do života, vozrastatý aj zmahatý. Nelen už koť sam nemých, ale to duch predával toj molodej generácii. Ďakujem našim hostom, ocovi Jasikovi i docentovi Paďakovi. No a po malý budeme prodlžovať u našim záverečnú vstupy.